тебе не любити, Києве мій? Таким питанням задаються не лише кияни, а й усі, хто коли-небудь побував у місті на схилах Дніпра, прогулявся Хрещатиком і вдихнув солодкий аромат каштанів. Особливі почуття до української столиці мають ті, кому вдалося віднайти тут свою другу половинку. І нічого дивного, адже у Києві є чимало романтичних місць. Моє вітання з вами, прогулянки містом, і, власне, сьогодні ми пропонуємо вам мандрівку найромантичнішими куточками української столиці, аби таки дізнатися, де ж колишуться віти закоханих мрій. Дивіться сьогодні у програмі. Як закоханим потрапити в Японію, не виїжджаючи із Києва? Яке багатовікове столичне дерево допомагає віднайти кохання? Та який пам'ятник став символом солодкого життя у місті? Київ має безліч місць, без яких неможливо уявити собі це древнє і вічно молоде місто. І саме Володимирська гірка є одним із найпопулярніших. Помилуватися захоплюючими видами на ці вікові схили приходять усі шанувальники прекрасного. Та особливою популярністю цей куточок користується у закоханих. Саме сюди, аби показати всю велич та красу Дніпра, Михайло Булгаков проводив свою першу дружину Тетяну. Володимир Маяковський на Володимирській гірці декламував вірші столичним панянкам, а ось Костянтин Паустовський гуляв тут із київськими гімназистками. Одним словом, Володимирська гірка просочена коханням, і не освідчитися тут, ну, просто неможливо. Чоловік же должен як? Стремитися ввысь своїми мислями, так? А серцем он должен розкриватися вширь. А где, как не на этой горе, с которой раскрываются такие чудесные виды на Днепра? Ты можешь полной широтой своей души раскрыться, устремиться в своих желаниях ввысь, во всей Вселенной. Також багато знаменитих і талановитих людей ходили сюди за натхненням та просто, аби помилуватися пейзажами. Письменники, що побували тут, залишили нам своє захоплення побаченим у своїх безсмертних творах. Одним із найвідданіших прихильників цієї місцевості був український письменник Іван Нечуй-Левицький, автор твору «Вечір на Володимирській гірці», який фактично став освідченням у коханні цьому куточку української столиці. Цікаво, що письменник майже щодня приходив сюди на Володимирську гірку і до 6-ї вечора милувався пейзажем, який відкривається саме із цього місця. І вже згодом Іван Нечуй-Левицький написав такі слова: «Яка пишна краса! Кращої не знайдеш у всій Європі». Піднятися на Володимирську гірку можна пішки або на фунікулері. Тут панує особлива аура київської історії. Тінисті доріжки та романтичні скульптури. Ліхтарі й лавки стали справжньою меккою для усіх, кого переповнюють почуття. А ще кажуть, тут здійснюються мрії. По древньому преданню нашому київському, якщо в течение 15 минут ти будеш гуляти по Володимирській горці, то тоді твої бажання збудуться. И, конечно же, Владимирская горка испокон веков притягивала к себе людей, желающих, чтобы их мечтания, в конце концов, воплотились в реальности. Це місце має надзвичайно потужну енергетику. І якщо вірити у прикмету, то ті, хто зізнаються одне одному в коханні біля пам'ятника Володимиру Великому, будуть разом назавжди і ніщо не зможе їх ніколи розлучити. Правда це чи ні, сказати складно, а ось в тому, що прогулянка гіркою принесе усім і не лише закоханим масу задоволення, сумніватися не доводиться. У середині 19 століття до Києва завітав знаний російський багатій та меценат Василь Кокорєв. І ось одного разу прогулювався він широкими алеями Володимирської гірки, милувався пейзажами Дніпра і був надзвичайно здивований тим фактом, що й досі у цьому куточку немає затишної альтанки. Виправити це Василь Кокорєв вирішив самостійно, а відтак подарував місту 1000 рублів спеціально на спорудження альтанки. Сума на той час просто величезна. Утім, про ці гроші згадали лише через 33 роки, коли в черговий раз розглядали питання щодо благоустрою міста. Виявилося, що капітал мецената в міському банку збільшився у 3,5 рази. Тоді столична влада замовила відомій варшавській фірмі «Гостинський і Ко» уже 2 альтанки. Встановили їх на Володимирській гірці і під Андріївською церквою.
Альтанка на Володимирській гірці відреставрована. Утім, від колишньої краси залишилося небагато. Натомість альтанка, що розташовується неподалік Андріївського узвозу, за понад 100 років майже не постраждала. І досі залишається одним із найулюбленіших куточків столичних романтиків. Сюди вони приходять задля того, аби побути наодинці зі своєю половинкою і сказати їй три найголовніших слова. Практично більше 100 років пройшло з тих пор. І до сих пор ця альтанка все одно привикає до себе. Що 100 років назад не гуляли влюблені люди, приходили к ней посидеть, отдохнуть, признаться друг другу в любви, пошептать что-то на ушко приятное. И до сих пор, хоть уже столько произошло изменений, не только вокруг, но и сами-то люди уже поменялись, совсем уже другой период, период гаджетов. И тем не менее, все равно современного человека до сих пор притягивает вот эта аура, вот этот магнетизм этой древней старинной нашей альтанки. Цікаво, що хоча ця споруда була виготовлена у Польщі, її креслення виконав відомий київський архітектор Євген Єрмаков. Він же керував і будівництвом. Шестигранна альтанка схожа на китайську пагоду, увінчену гостроверхим ліхтарем із флюгером-прапорцем, що тільки додає їй азіатської екзотики. Ця витончена споруда – героїня не одного живописного полотна. Альтанка вже давно встигла стати символом усіх столичних закоханих. І без неї уявити Київ романтичний просто нереально. Тож, коли наступного разу будете гуляти Андріївським узвозом, обов'язково зазирніть до Кокарівської альтанки. Побудьте тут наодинці разом зі своєю другою половинкою. Адже це місце стало знаковим для багатьох поколінь. Можливо, знаковим воно стане і для вас. Кроме всего этого, это место еще прекрасное тем, что здесь, посмотрите, стоит наша красавица Андреевская, которая ведь тоже была построена во имя любви Елизаветы Петровны и графа Разумовского. По одной из версий, именно в этой церкви она мечтала с ним обвенчаться тайно. Так что вот здесь, под сенью церкви, самой Елизаветы, которая построена во имя любви, всегда можно встретить гуляющие парочки, которые стремятся из шумного пыльного города уединиться, уйти, оказаться в каких-то таких действительно прекрасных романтических местах, которые вот именно наш Андреевский. Спуск і медаль. Та є у столиці місце, де кохання можна попросити у дерева, котре вже майже 400 років росте у самому серці столиці, поряд з Андріївським узвозом. Якщо вірити легенді, то липа ця здійснює бажання, а надто допомагає знайти свою другу половинку. Для цього необхідно підійти до липи, привітатися із нею, а потім 7 разів обійти навколо липи за годинниковою стрілкою. І врешті попросити про супутника життя. А ще кажуть, що це дерево вміє мирити тих, хто посварився. І традиція ця розпочалася ще за часів Київської Русі. На цьому місці, на місці першого кам'яного храму, Десятинного, заложенного великим князем Владимиром. Когда-то действительно было место примирения, место, где князья приходили мириться. Ведь судьба была всегда непростая. За Киевский престол, главный престол, постоянно шла вражда. И воевали кто? Братья, дядя, да племянники. И когда все-таки голос разума где-то в их сердце и в голове взымал вверх, то именно сюда, где сейчас растет эта древняя липа, приходили они, чтобы покаяться в своих грехах, чтобы покаяться в своих заблуждениях и помириться. А ще є церковна версія, яка розповідає, що липу посадив славетний київський митрополит Петро Могила. І вже якщо посадив, то й освятив. А дерево, освячене таким церковним подвижником, має особливу благодать. А ще з цією старою липою пов'язана одна цікава прикмета, суть якої полягає в тому, що на гілочці дерева необхідно зав'язати стрічку на знак зміцнення стосунків. Київські старожили розповідають, що історія ця пов'язана із коханням однієї молодої дівчини, наречений якої загинув перед весіллям. Згоря вона прийшла до цього дерева і зав'язала на ньому свій велюн. Але вже через декілька днів з'ясувалося, що лікарі зробили помилку. І її хлопець виявився живим. Ось так і почали вірити в те, що липа ця приносить щастя. І ще донедавна на дереві було зав'язано надзвичайно багато різноманітних стрічок. Але оскільки воно охороняється законом і вважається віковим, то наразі обнесене парканом і саму традицію продовжувати забороняють. Окрім допомоги у пошуках кохання, усі, хто вірить в дива, просять в дерева про щастя в шлюбі, успіху у бізнесі та про вдалу здачу іспитів. Липа не відмовляє нікому. А ще наша столиця має місце, де кохання можна в прямому сенсі слова примагнітити. Це фонтан бажань, котрий розташовується на території Михайлівського Золотоверхого собору. Що ж, ходімо, будемо розбиратися, як же працює технологія дива.
Цей фонтан полюбився молодим парочкам та подружжям. Усі приходять сюди, аби на собі відчути його чудодійну силу і попросити про здійснення бажань. Традиційно усі хочуть міцного кохання та сімейного благополуччя. Отже, для того, аби бажання здійснилося, необхідно взяти монетку. Далі цю монетку треба занурити у воду, а потім спробувати примагнітити до одного із металевих виступів на фонтані. Причому робити це треба обов'язково зі своєю другою половинкою, дивлячись одне одному в очі. Отже, зараз я спробую цю монетку примагнітити. Якщо вдалося монетку примагнітити, то бажання ваше здійсниться. Ну а якщо не вдалося, теж здійсниться, втім не так швидко. І навіть якщо ваше бажання не збудеться, ну і не зразу збудеться, то ви не відчаєвайтесь. Потому что в любом случае вы уже являетесь победителем. Вы же все равно прикоснетесь к этой волшебной энергетике. И я уверена, что, ну, знаете, как говорят, что ваше, то с вами останется, что не ваше, то от вас уйдет. Кто знает, может быть, наше желание, в общем-то, не является в данную минуту тем необходимым, что должно произойти в нашей судьбе. А вот какая-то божественная благодать однозначно вас попадет. Что-то такое, к чему-то такому божественному, духовному, вы однозначно прикоснетесь. И, возможно, это подтолкнет вас к каким-то новым желаниям, которые приведут вас к успеху еще более, о котором вы мечтали. Місць, де можна помилуватися панорамою Дніпра та Лівого берега, у Києві багато. Утім, є одне, котре вже давно завоювало звання одного з найцікавіших у столиці. Цей невеличкий міст на початку парку слави приваблює до себе усіх, хто став жертвою стріли Амура. А на цей місток закохані приходять і вдень, і вночі, адже гарно тут у будь-яку пору року і за будь-яких погодних умов. Неймовірні пейзажі та романтична атмосфера надихають зробити той самий рішучий крок. Недаремно ж міст назвали мостом поцілунків. Окрім побачень, тут часто влаштовують фотосесії щойно одружені та закохані парочки. Також існує повір'я, якщо перший поцілунок стався саме тут, то кохання буде вічним. Окрім мосту, Київ має іще декілька об'єктів, котрі змусять солодку парочку зблизитися. Ось, наприклад, ця лавка. Її називають лавкою для поцілунків. Чому називають саме так? Питання відпадає, щойно ви її побачите. Сісти на цю лавку і не поцілуватися, ну, просто неможливо, адже тут діє магія солодких вуст. Таких оригінальних місць перепочинку для закоханих у столиці декілька. Їх встановили до Всесвітнього дня поцілунків. Окрім цієї лавки в Маріїнському парку, такі червоні губки є на Андріївському узвозі, на Оболонській алеї Муз, поряд зі стадіоном Лобановського та в Ботанічному саду імені Гришка. Між тим, столичні донжуани стверджують, лавка працює справно. А ще у киян є цікава і весела прикмета. Якщо зустріти свою половинку до того, як зацвітуть каштани, то кохання буде лише розквітати і зміцнюватися разом із їхнім цвітінням. Ну а якщо зустрінете свою любов після цвітіння каштанів, то нічого серйозного з цього не вийде. Утім, не варто вірити у прикмети. Власне, на цьому і завершується перша частина нашої програми. За мить невеличка перерва, але вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо розповідати вам про найромантичніші куточки столиці. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову прогулянки містом. Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо найромантичнішими куточками столиці. Відтак, у першій частині програми ми вже встигли посидіти в одній з найстаріших альтанок міста, примагнітити кохання у спеціальному фонтані, а ще попросити про любов у липи, вік якої понад 400 років. Нині ж прямуємо далі до місця, де навесні зацвітає сакура і панує атмосфера. Сфера сходу до одного з найекзотичніших парків Києва – парку Кіото. Цей парк розташований у Деснянському районі міста Києва. Простягнувшись паралельно вулиці Кіото між станціями метрополітену Чернігівська та Лісова. Він був заснований у 1972 році, відразу після підписання договору про співпрацю і розвиток між Києвом та культурною столицею Японії – Кіото.
Два закоханих серця і метал розплавлять. Так стверджує японська мудрість. Цікаво, що тема любові тісно вплетена у східну культуру і є в усіх проявах її мистецтва. А цей затишний парк – одне із найулюбленіших місць для романтичних побачень серед тих, кого вразила стріла Амура. Цікаво, що парк Кьото об'єднує декілька поколінь столичних романтиків. І тих, чиї почуття вже перевірені часом, і тих, хто тільки-но закохався. Усі деталі Кіотського парку та його символіка взяті авторами проекту не випадково. Дизайнери ретельно вивчили історію паркової культури Японії та побували у декількох японських містах, де консультувалися з істориками та культурологами. З острову ж до Києва спеціально прилітали фахівці, які вже на місці вносили свої корективи. Символом краси та юності у японців вважається сакура. Для них це не просто дерево, а національний символ. Коли сакура починає квітнути, то за цим процесом, неначе за справжнім реаліті-шоу, спостерігають усі засоби масової інформації. А синоптики навіть складають спеціальну карту цвітіння із півдня на північ. Утім, для того, аби подивитися на те, як квітне сакура, не обов'язково їхати в Японію. Можна просто завітати до столичного парку Кіото, адже саме тут висаджена найдовша алея сакур в Україні – 350 дерев. Але, на жаль, ми спитали дещо невчасно. У Києві сакура квітне на початку травня. Сезон цвітіння цих рослин відносно короткий. Після розкриття перших бутонів дерева стоять в повному цвіту лише декілька днів або навіть годин, після чого квіти починають швидко обпадати. З нагоди відкриття у подарунок з Кіото парк отримав квадратну багатоповерхову ступу заввишки 5 метрів. Гранітну пагоду, культову споруду, у яку зазвичай закладають реліквії, та яка сприятливо впливає на навколишню місцевість і підкреслює японський стиль. У центрі парку розташовується сад каменів. Тут є камінь-охоронець, камінь місячної тіні, камінь почесного сидіння. Для японців усі вони знакові, адже ті стверджують місця, в яких багато каменів обрані богами. А ось для українців каміння у парку Кіото стало справжнім символом міцного кохання. Та є у столиці іще один сад каменів, який, до речі, у Києві був облаштований найпершим. І куди щодня місцеві романтики приводять своїх супутниць, аби насолодитися тишею та атмосферою вічності. Розташовується цей куточок мовчання на Оболонській набережній за адресою вулиця Героїв Сталінграда, 2Г. Оболонський кам'яний ліс налічує 24 високих базальтових колони, серед яких штучних тільки 5. Ось блукаєш серед цих каменів і, здається, немов потрапив до царства спокою. Кажуть, сюди треба приходити, аби навчитися мудрості та мовчанню. А ще філософи запевняють, роздумувати над питаннями про вічність найкраще теж у кам'яному саду. Один із найцікавіших елементів саду – фонтан діаметром 11 метрів. Троє веселих дівчат, що ховаються від дощу під великою парасолькою, символізують щастя і радість простих речей. Окрім того, в парку є скульптури велетенського орла і тигра, котрі є охоронцями саду. Є серед мешканців цього кам'яного саду і скульптура, котра допомагає знайти своє кохання. Ось вона – таємнича бронзова русалонька, яка знає, як вам відшукати свою другу половинку. Для цього необхідно русалоньку потримати за груди і уявити свого судженого. Кажуть, зовсім незабаром він з'явиться в реальності. А ще чоловіки, звісно, більше люблять приходити до цієї скульптури. Не складно здогадатися, чому. А якщо ви бажаєте солодкого життя, тоді вирушайте на лівий берег столиці. Адже саме тут, у парку Позняки, декілька років тому встановили танцюючий водограй, який назвали фонтаном закоханих. Виконаний він у формі груші. Власне, коли стало питання фонтан закоханих, я думав, ну, закохані, це ж солодощі, так? Ну, от і, власне, солодкий фрукт, який росте от у нас тут, в Києві, можна знайти. Ну і, не знаю, ну тут от такий от символ солодкого життя, але воно не все так просто. Символи
закладені у композицію фонтану, оберігають кохання від незгод, а дощі та зливи омивають мрії закоханих. Сама ж груша, немов надзвичайно гострим ножем, поділена на 7 нерівних частин. Ці частини, на думку автора, своєю нерівністю, об'ємністю форм та ритмікою ліній говорять про шлях кожного із нас до гармонії та досконалості. Врешті гуляти біля цього фонтану сподобається не лише закоханим, а й усім поціновувачам сучасного мистецтва і навіть дітлахам, самі бачите. Я наполягав на тому, що потрібно створити місце, де людям буде затишно, неважливо, закохані, не закохані, неважливо. Да? Місце, в якому затишно, до якого хочеться повертатися, ну і, власне, з якимось акцентом. Да? Сірий район, ну, фактично, сірі будинки, да? Спальний район. І, ну, от, його хочеться розбавляти якимись от такими, можна сказати, трошки інтерактивними речами. Да? Ну, тобто ця дзеркальність, ну, от і розрізаність, да? Тобто цільна форма, яка роз'їжджається або збирається. 4-метрова груша з нержавіючої сталі за 3 роки свого існування встигла стати одним із найпопулярніших мистецьких об'єктів на Лівому березі. А фонтан закоханих, подейкують кияни, багатьом допоміг освідчитися в почуттях. Окрім численних столичних монументів, котрі розповідають про юність і красу кохання, є у Києві ще й такий, котрий присвячений любові часу непідвладній. Він так і називається – пам'ятник вічному коханню. Розташовується у Маріїнському парку. Багато хто не здогадується, що історія цих двох стареньких зовсім не вигадана. Його звати Луїджі, він італієць, а її мокрина – і вона українка. Один одного вони кохали понад 70 років. Років, незважаючи на час і відстань. Вони познайомилися в Австрії у далекому 1943-му. Полонений солдат італійської армії і вивезена фашистами українська селянка. У таборі разом працювали в швацькому цеху. Луїджі потайки від наглядачів шив для неї хусточки. Мокрина ділилася з ним мізерним пайком в їдальні. Луїджі хотів поїхати разом з Мокриною в Україну, але радянська влада заборонила йому в'їзд. Так їхні шляхи, власне, і розійшлися. Мокрина вийшла заміж, Луїджі теж одружився. У кожного з них народилися діти, утім вони завжди пам'ятали один про одного. А коли у 2004 році овдовіли, їхні шляхи знову зустрілися. Вони зустрілися у старості, але почуття їхні спалахнули, немов у юності. Ця неймовірна історія кохання зворушила усю Європу. На честь італійця й українки вирішили встановити пам'ятник як символ вічного кохання. Нині ж із бронзовими дідусем і бабусею полюбляють фотографуватися молоді парочки, аби перейняти хоча б трохи сили їхніх почуттів. Київ унікальний ще й тим, що дає змогу усім охочим самим створити романтичну атмосферу просто посеред вулиці. Нещодавно по всьому місту встановили понад 20 піаніно, на котрих можуть заграти усі, хто вміє. Насправді це чудесна ідея, знаєте, це можна назвати рояль в кущах, коли якась пара йде, так, і, наприклад, хлопець вміє грати хоч трошки там на роялі, так, то біля такого романтичного місця, як Андріївський узвіз, Андріївська церква, до речі, моя улюблена, от, з дитинства обожнює це місце, і тут, як ніде інакше, підходить цей інструмент прекрасний, і можна здивувати свою другу половинку, щось їй романтично заграти, можливо, навіть підспівати під фортепіано. Нью-Йорк, Лондон, Париж, Мюнхен, а тепер і Київ. Вуличні піаніно – модний світовий тренд. У нас же до них тільки починають звикати. Але вони вже стають популярними, адже, як кажуть столичні романтики, музика і кохання завжди йдуть поруч.
знаєте, як там Ромео, Джульєта, так, Шекспір і так далі, завжди призначали побачення або навіть сюрпризи робили, просили кохану вийти на балкон, так, і або заграти щось, або заспівати якийсь романс. І тому, звісно, що музика і кохання – це просто нероздільні речі. І завжди, коли звучить музика, навіть більш кохання проявляється, і це молодь спонукає до нових емоцій, до нового здивування, до нових пошуків себе. І ну, це прекрасна річ. Отже, шановні чоловіки, коли наступного разу будете запрошувати свою дівчину на побачення, обов'язково вивчіть хоча б найелементарнішу мелодію для фортепіано. І зіграйте її просто під час прогулянки. І навіть якщо дівчина не буде вражена вашим музичним хистом, то сміливістю буде вражена вже точно. Кохання і Київ завжди були тісно пов'язані. Наше місто оспіване в численних літературних та художніх творах на любовну тематику. А столичні вулиці просочені зізнаннями і поцілунками. Отож, якщо наступного разу підете на побачення, обов'язково покажіть своїй половинці, де у Києві причаїлася маленька Японія. Посидьте на романтичній лавці для поцілунків. Та завітайте до затишної кокерівської альтанки. Не любити Київ і не любити у Києві просто неможливо, адже в нашому місті усе пронизане п'янким ароматом кохання. Тож і романтиків в українській столиці вистачає. А як же і не стати романтиком у нашому рідному місті? Адже тут вистачає куточків, де можна усамітнитися зі своєю другою половинкою. З вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.